30 років тому вони першими розігрівали двигуни міні-машин. Нині тільки ностальгують. У Полтаві зустрілися ветерани картингу. На Полтавщині презентували найбільшого в країні лего-робота у виконанні школярів. Загалом на конкурсний відбір подали 84 регіональні програми та проекти з усіх районів області на загальну суму 258 мільйонів гривень. Обласна комісія відібрала лише 24 проекти. Переважно це ремонт соціальних об'єктів, дитячих садочків, шкіл, придбання автобусів та сміттєвозів. 78 мільйонів 563 тисячі – це наші кошти, які ми можемо використовувати в поточному році. Пам'ятаєте, дуже багато не вірили, що це насправді, мабуть, не буде ці кошти. Ні, ці кошти надійшли. І перші кошти, ви пам'ятаєте, опять-таки, 8 вересня був затверджений цей перелік інвестиційних програм по нашій області. 22 вересня було прийнято розпорядження голови обласної державної адміністрації про розподіл бюджетних коштів Державного фонду регіонального розвитку між розпорядниками бюджетних коштів 3-го рівня. І буквально через тиждень, 29 вересня, до облдержадміністрації надійшов помісячний розпис фінансування, що дозволило вам відкрити відповідні рахунки в органах Держказначейства. Нині в область уже надійшло 28 мільйонів гривень на реалізацію 15 програм. Очільник Полтавщини наголосив, що всі вони обов'язково мають бути використані до кінця року. В іншому випадку – наступного. Область може отримати меншу суму. Використання цих грошей повинно бути 100%. І ще одна умова по цих об'єктах – це закінченість об'єктів чи закінчення якогось етапу цілісного. Щоб з 1 січня наступного року цим етапом чи цим об'єктом наші співвітчизники могли користуватися. Згідно з постановою Кабінету міністрів України, цього року Полтавщина отримала і субвенцію з державного бюджету на соціально-економічний розвиток окремих територій в сумі трохи більше 22 мільйонів гривень. Їх розподілять між 9 об'єктами. А саме об'єкти в Хорольському, Лубенському районі та Лохвицькому, школа Червонозаводському. Всі райони, вказані райони, вчасно надали документацію, за що дякую. Проте далеко не всі завершили тендери на обрання забудовників. Так, наприклад, під великим питанням – добудова другої школи в Лубнах. Ми подаємо об'єкти, а потім на авось, може, побудуємо. Значить, я, Тимофій Тимофійович, вам роблю серйозне зауваження. Я вам з самого початку, коли з'явився цей об'єкт по місту Лубнам, казав, от все остальне в мене виникає впевнений, що ми його закінчимо. А саме Лубни, я вам сказав, буде об'єкт проблемний. Більше того, я наполягав, зніміть з нього гроші. Ви мені доповідали, коли ще було 8,6 мільйонів. Слава Богу, 6. Але я боюсь, що і 6 не використаємо. Тому на контроль. Минулої п'ятниці в область додатково надійшло 13 мільйонів на ремонт протитуберкульозного диспансеру та інших соціальних об'єктів. Очільник області навів приклад, як він склав графік роботи із генпідрядником щодо ремонту Горбанівського геріатричного пансіонату і протитуберкульозного диспансеру. І щодня особисто контролює його виконання. Подібні графіки він зобов'язав розробити кожному голові райдержадміністрації. Чим більше жінок в органах влади, тим політика стає більш соціально спрямованою. І хоча згідно зі статистикою відсоток жінок у державі більший, ніж чоловіків, та й живуть вони довше, все ж спостерігається дискримінація. Жінки мають обмежений доступ до влади. І насправді це так. Жодна жінка в Україні не очолює обласну державну адміністрацію, не очолює обласну раду. Більше того, чим вище рівень влади, тим менша кількість жінок в цих органах влади. Якщо
на рівні сільських, селищних рад, там, де практично немає неважелів сильних впливу, а найголовніше, нема чого розподіляти не так, як треба, там більше жінок. Щоб активізувати слабку стать Полтавщини, спілка жінок започаткувала проект за підтримки громадської організації «Март» та фінансування Євросоюзу. Для жінок-кандидатів у депутати проводять тренінги. І перше ж заняття дало цікаві результати. Ми запропонували жінкам дати відповідь на це питання. Що ви зробите, коли ви прийдете до влади? Якщо традиційно жінки відповідали на питання, та справді, соціально, забезпечити соціальну спрямованість, мене турбує питання сім'ї, мене турбують питання стосовно освіти дітей, медичне забезпечення і так далі. Зовсім неочікувано, ну принаймні для нас, з'ясувалося, що 18% опитаних жінок-кандидатів йдуть до місцевих рад з метою боротьби з корупцією. Проект триватиме півроку. За його результатами ми проведемо величезний форум жіночого активу області. І хоча він називається форум жіночого активу області, насправді там будуть представлені жіночі громадські, найбільш потужні жіночі громадські організації України. І ті пропозиції до органів влади, ті зауваження, які вони сформують, ті програми, які ми обговоримо і запропонуємо, будуть мати не тільки обласний, а й всеукраїнський рівень. А не ходишь тут, ну блин. По суті кажучи, святкування дня 14 жовтня, воно вже розпочалося з 8 жовтня в області. 14 жовтня він закінчується виставою Мазепа «Остання любов Гетьмана» о 19 годині в обласному театрі імені Гоголя. Планується о 13 годині, 14 числа вперше, буде наш полтавський гарнізон, відбудеться святкове шикування, планується проходження представників і Збройних сил, і внутрішньої міліції. Це буде, наші МНСники будуть, тобто будуть певні такі дії, які відбудуться на площаді. Ви правильно сказали, що буде продемонстровано зразки військової техніки Збройних сил України, вона буде стояти прямо перед театром. Будуть зразки стрілецької зброї Збройних сил України, теж буде це вперше. Буде стояти сцена, буде концерт, представлений кращими колективами нашої області, і будуть, поки що тримаю інтригу, гості з інших областей. Кожного тижня, вірите, я це до людей, ви повинні працювати в форматі створ, закінчення чергами. Є запитання по-другому? Це появізи? Я все ж таки хотів повернутися до цього альфа. Завдання, які ставимо перед районами та містами, це в першу чергу створення аналогічних центрів допомоги учасникам антитерористичної операції до 16 жовтня цього року, забезпечити координацію діяльності центрів та визначити відповідальних осіб, які будуть в постійному режимі працювати з центрами допомоги учасникам антитерористичної операції, взяти на контроль найбільш поширені проблемні питання та вжити заходів щодо їх позитивного вирішення в межах компетенції. Я хотів би, щоб голови адміністрації включилися в цю роботу. У мене дуже багато питань
Катерина Данилівна, до вашого центру зайнятості, відповідно, зайнятості учасників АТО. Ви чули цифру, так? 800 заявок подано, 86 чоловік отримали роботу. Тому формально до цієї роботи не потрібно підходити. Ми можемо звітуватися, показувати слайди, писати в адміністрацію чи в Кабмін про те, що ми працюємо і моніторимо, але люди вимагають сьогодні конкретної роботи. Будь ласка, у вас достатньої фаховості і штату вашого центру для того, щоб сьогодні спочатку визначити, яка робота їм потрібна, а ми повинні з цього виходити. Якщо недостатньо сьогодні освіти чи якоїсь там іншої додаткової потреби перепрофілювати бажання, будь ласка, це робіть. Михайло Гринь переглядає фото своїх бойових побратимів, серед них і хороший товариш, хоча й вибагливий до їжі кіт Бахчук. Той за один раз з'їдав банку тушонки, сміючись, пригадує боєць. Нам одразу сказали, кормити його тільки тушонкою. В принципі, він більше нічого не їв, крім тушонки. Ну, оставили ми обратно, він ще до сих пор там живе. У зону АТО Михайло потрапив наприкінці листопада минулого року і відразу склав іспит на мужність. Три дні довелося спати під відкритим небом. Одного бліндажа не вистачало, щоб забезпечити житлом всіх бійців. Необхідні споруди хлопці мусили робити самотужки. Просипаєшся з утра і не можеш нічого, там, ні хліб укусити, взагалі нічого. Зуби настільки боліли від холоду. Лопат не було, знайшли сломаний топор у танкістів був, потім лопату китайську якусь складну садову, так і копали. Чергування на блокпостах, затримка диверсійних груп та викриття контрабанди – далеко не весь перелік службових обов'язків спецпризначенців 16-го батальйону територіальної оборони. Недоброзичливців серед місцевих, розповідає боєць, на щастя, не зустрічав. Вирішали наші питання там, помитися, постиратися, воду набрати, так як ми заїхали, води взагалі не було, тобто рядом болото. І либо колодязь там один на полсіла. Чи не найперше, що потрібно у зоні АТО, це транспорт. На сході, зізнається Михайло, у ціні будь-який автомобіль. Вчора він возив зерно, КАМАЗ, а через два дні став вже воєнним. Тобто все збирали, богданчики. В основному все було переміщення, не було ніяких із воєнних спецмашин. Під час чергового обстрілу Михайло отримав контузію. Наслідки хвороби відчуває й досі. Лікуватися, розповідає, потрібно, але це вимагає значних коштів. Двохсторонній посттравматичний реактивний артрит колінних суставів. Ну, теж вже спустя півгода вона дає знати такі внезапні головні болі. Там, по утрам глаз не відкривається лівий. Не так давно Михайло отримав посвідчення учасника АТО, завдяки чому має пільги на комунальні послуги та проїзд у громадському транспорті, хоча остання залишається під питанням. Захожу в Богданчик, Росошинці, Дендропарк, Яковці, і мені показує удостовірення кондуктора, вона відповідає: у мене таких уже тут двоє, от бабушка ще зайшла, так що платіть за проїзд. Зараз хлопець займається волонтерською діяльністю. Якщо буде потрібно, каже, без жодних сумнівів знову поїде на передову. Будь-які рішення бійця підтримують дружина Катерина і 4-річна донька Вікторія.
становитесь не на ліве, а на праве коліно. Цілуєте прапор козацтва, прапор України. Командир загону імені Івана Сірка Максим Багайдін дає останні вказівки своїм вихованцям, майбутнім козакам. Зараз таких людей дуже мало, які можуть бути справжніми патріотами. З такого віку, я думаю, що вже можна розпочинати виховувати з них справжніх козаків. Козаки – це розумні люди і захисники України. Я сам вирішив стати козаком. Для чого? Щоб захищати Україну. Ще для чого? Уже традиційно двічі на рік на День Незалежності країни та до 14 жовтня Козацький гвардійський корпус Полтавщини приймає молодь у свої ряди. Нині посвячують учнів Полтавського інтернату номер 2. Складаючи присягу козака перед Господом Богом та своїми товаришами, клянусь захищати священну українську землю і український народ. За давньою традицією, після колективної присяги кожен новоспечений козак цілує ікону, хрест і козацький прапор. Родина Фішерів на святі не даремно. Костянтин нещодавно повернувся з АТО. Удома на нього чекала дружина і однорічний син. Виховувати патріотів країни слід із народженням дитини, переконаний генерал-лейтенант Леонід Дядюк. В сім'ї, в дитячому садку, в школі. Патріотизм, він сам по собі не народжується. Незважаючи на те, що я 38 років відслужив в армії, мотало мене по білому світу, в мене Дніпропетровщина – це 18-те місце служби. Зараз я щирий патріот України, я пишаюсь тим, що я не забув свою рідну українську мову. У Козацькому гвардійському корпусі Полтавщини нині близько 2000 козаків. Випускники загону імені Івана Сірка не раз перемагали на всеукраїнських патріотичних іграх. Крім глибокого вивчення історії країни, козацтво навчається традиційному рукопашному бою. Що дається дітям, це дає їм чувство відповідальності, якщо можна так сказати. Раніше, ви самі знаєте, були якісь там піонери і ще там хто. А зараз я вважаю, що козаки повинні закрити цей пробіл. Діти преобразилися, стали кращими, тягнуться до цього. Ми закупили з Миколою Анатолійовичем Ревекою, отаманом нашим, їм форму повністю. Нас не тільки школа-інтернат номер 2. У нас ще, якщо брати школу-інтернату, то і Кобиляцька школа-інтернат також в козачатах. У нас просто є козачата із, я говорив, із Царичанського району, із Гадяча приїжджають, із Глобино, от Нових Санжар особливо. Біля пам'ятнику загиблим козакам присутні провели першу козацьку раду. Далі вирушили на третій міський пляж. Ефектний вистріл пушок запрошує присутніх, так би мовити, до бою. А традиційний козацький дух підкріпили запашною кашею та святковим концертом. Для присутніх виступив, крім інших, і зразковий танцювальний колектив «Спалах» із Зінькова. Урочисте відкриття «Ферекспороботфесту 2015» відбулось у місті Комсомольську 8 жовтня. Учасниками всеукраїнських шкільних змагань з робототехніки стали 19 команд із 8 міст України. Ми проводимо бої роботів сумо по правилах всеукраїнської олімпіади. Ці бої будуть проходити у 2 номінаціях – це керовані роботи і автономні роботи. Усі конкурсанти – віддані фанати конструкторів «Лего». Робототехніку ці діти вивчають у спеціальних гуртках чи на шкільних уроках. Конструюю там, записую програми.
Сам дивлюся, що в мене вистачає. Сам підкоректирую. Проводяться кружки. Там видаються кожному по набору. Ми робимо робота, пишемо для нього програму, потім розбираємо. Юніконструктори провели зі своїми програмованими роботами-сумоїстами видовищні бої. Глядачі мали можливість побачити найбільшого в Україні лего-робота та рухливу експозицію із понад 100 тисяч деталей. Гість фестивалю, перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Андрій Пісоцький, вважає, що такі ініціативи слід підтримувати. Это нужно поддерживать. Нужно, чтобы приезжали руководители департаментов образования. Нужно, чтобы они это смотрели. Поэтому, конечно, необходимо все это развивать. И об этом самое главное нужно говорить и показывать. За перше місце у Ferexpo RobotFest 2015 змагались автори двох найпотужніших роботів. З-поміж суперфіналістів – єдина дівчина-конкурсантка. Самое сложное – это, наверное, то, что ты не знаешь, как подготовлены другие участники, и ты не знаешь, победит ли твой робот или нет. Самое интересное – это само участие, сама борьба. Гран-при фестивалю виборов школяр із Тернополя. Сподобалася організація поселення, ну, привітність до приїжджих. Якраз ми приїхали з Тернополя, далеко так втомилися. І взагалі все було дуже гарно. Загальний призовий фонд Ferexpo RobotFest склав 40 тисяч гривень. Найкращі команди від благодійного фонду Полтавського ГЗК отримали у подарунок сучасні гаджети. Авторові найоригінальнішого робота було вручено спецприз від Андрія Пісоцького – сучасний конструктор Lego Mindstorms. На легендарному полтавському картодромі зустрілись ветерани карту, чемпіони Радянського Союзу, майстри спорту, члени збірних України. Дмитро Таранець, Сергій Чубенко, Дмитро Ковінько, Сергій Муравєй, Володимир Фурман. 30 років тому саме у боксах Полтавської технічної бази вони вперше розігрівали двигуни швидкісних міні-машин і виїздили на коло боротьби. Спорт на картодром мене привів отец. Це було в 82-му році. Еще на старый картодром, на мототрек, это были пробные заезды по мотобольному полю, там, на взрослом раме, на взрослом картинге, там, подлаживание под сиденье, и мы пробовали ездить. А дебют в картинге произошел в 83-м году. Это был чемпионат области, еще на старой трассе, на маленькой, на той, на мототреке. Я его выиграл. Звичайно ж, кожен прагнув перемогти, а ще довести, що справжній віртуоз на трасі. У Полтаві для картингу були створені всі умови. Дмитро Таранець родом із Черкас. Чемпіонську майстерність відшліфовував саме тут. Здесь мене все це поразило. Вот. Був удобний бокс, зроблено, була мастерська хороша, те, що мене дуже цікавило. Вот. І в итоге мені подобалось, я прийняв пропозицію Валерія Масевича і вирішив приїхати сюди із 82-го року по... И 83-го года по 87-й я работал в Полтаве тренером. Вот. И здесь же стал чемпионом Союза. Спорт кожному з цих чемпіонів дав дорогу у життя. Виховав вольовими людьми, навчив іти до мети. Спорт мені дав, як вам сказати, ну, в основному три поняття. Три поняття в основному. Це психологія, в першу чергу. Второе – це техніка. И третье – это тактика. Понимаете? Это три решения, которые мной в жизни управляют. Прежде всего, не сдаваться. То есть обходить эти неприятности, которые всегда есть в жизни, да, и знать, что только усилиями, своими волями и так далее можно их преодолевать и идти дальше. За радянських часів картодром був унікальним спортивним комплексом, а Полтавщину вважали столицею технічних видів спорту. В області проходили численні чемпіонати світу та Європи, в тому числі із картингу. Він єдиний в Радянському Союзі в Україні був, який відповідав міжнародним
нормам і отримав для цього ліцензію на право проведення міжнародних змагань. І тому тут проводилися і чемпіонати соціалістичних стран, і чемпіонати Радянського Союзу, і чемпіонати України, області, ну, звичайно, інші змагання. І також був проведений вперше в Радянському Союзі етап чемпіонату світу, який називається «Трофей СІК», який проводить Міжнародна федерація автомобільного спорту. На знак пошани до засновників спорткомплексу ветерани поклали квіти до їхніх могил.